Well, thank you. Дякую вам. It's wonderful to be at your school. Насправді це дуже чудово бути у вашій школі. And though I am a professor of philosophy, і хоч я є професором філософії, I hope that will not scare you. Це вас не налякає, я сподіваюся. I will try to speak as a normal human being. Я буду намагатися говорити як нормальна людина. One thing we all must live together. Одна річ, ми всі повинні жити разом. And we choose to live together in as much peace as possible. І ми вибираємо, аби жити один з одним в мирі, і чим глибшому, наскільки це можливо, мирі. But that doesn't just happen by itself. Але це не стається саме по собі. It doesn't matter what you do. І незалежно від того, що ми робимо, чи ви робите. It doesn't matter who you are. Незалежно, ким ви є. We all have to live together. Ми всі повинні жити і співмешкати разом. And there are two ways that, well, two extremes that we prefer to avoid. І зазвичай є дві такі крайні речі, яких ми намагаємося уникати. None of us want to live in a lawless world. Ніхто з нас не хоче жити в світі, де немає закону. But on the other hand, none of us want to live in tyranny. Але з іншого боку, ніхто з нас не хоче жити під гнітом тиранії. Where somebody else tells us how to live and where to go and what to do. Коли нам кажуть, як нам жити, куди йти і що робити. Now societies do not form as mere accidents of history. І суспільства, вони не виникають як випадковості в історії. We may organize initially by common interest. Ми зазвичай організовуємо суспільство, маючи якийсь спільний інтерес. But beyond this, але окрім цього, we'll have a sense of destiny and purpose. У нас завжди є оце відчуття певної долі і якоїсь цілі. And most of us think that our society is special to us. І більшість з нас думає, що наше суспільство, воно якесь таке особливе, особливо для нас. And we're generally very proud and protective of our culture. І зазвичай ми сильно пишаємося і намагаємося захистити свою культуру. But societies cannot survive simply on points of common interest. Але суспільство не може не може продовжити своє існування, просто маючи якісь спільні інтереси. Now those interests could be economic, political, religious. Ці інтереси можуть бути економічними, політичними, релігійними. But interest simply in that is insufficient. Але сам по собі оцей спільні інтереси, вони не принесуть успіху. They're not sufficient for a continuing society. They can't stabilize society. І вони є неактуальними для суспільства, яке хоче продовжувати своє існування впродовж довгого періоду часу. Our societies require something stronger than common interest. І наше суспільство вимагає щось набагато сильнішого, аніж якийсь спільний інтерес. And I would speak of common interest as being general good or general welfare. Коли я говорю про спільний інтерес, я говорю, коли ми хочемо досягнути якогось загального благополуччя. And I would suggest that what that requires from us. І мені здається, що те, що від нас вимагається, is some kind of a moral code that transcends all of us. Це має бути певний моральний код, який поділяємо ми всі. Must be a moral code that stands above individuals and the whole. Має бути певний моральний кодекс, який є вищим, ніж індивід сам по собі або суспільство взагалі. Must be some higher good that we all live for. Має бути якесь вище благо, заради якого ми живемо. And it also begs the question of where do we even get the idea of right or wrong? І тут постає наступне питання: звідки ми взагалі взяли ідею правильного і неправильного? Now, history does tell us something. Історія нам дещо говорить. And it tells us that unless those who are in power, і вона нам говорить про те, що до того моменту, поки ті, котрі є при владі, are guided by some transcendent law, не будуть управляємі певним трансцендентним законом, they'll simply use their own power for their own advantage. Вони будуть зловживати своєю владою заради своєї користі. And just a cursory view of history. І от, власне, якщо детально поглянути на історію, reveals just how
ugly and cruel man can be to mankind. Вона нам вказує на те, наскільки насправді бридкою і жорстокою може бути людина до людини. And the more power someone has, і чим більше хтось має влади, the greater the possibility of cruelty. Тим більша ймовірність певної злості і жорстокості. Unless they are living by a higher standard. Аж поки в них не існує певного вищого стандарту. So it's true that economic and social interests are simply insufficient for us to live together in peace. І насправді ані економічні, ані суспільні чинники не можуть стати тим, що дозволить жити суспільству в мирі. And I would say this problem is very evident today as you look at the globe. І насправді, якщо ви поглянете на землю, на земну кулю, ви побачите, наскільки це правдиво. It doesn't matter where you live. Незалежно, де ви живете. You will notice that many policies are being made today only on economic terms. Ви побачите, що велика частина світової політики, вона формується, виходячи з економічних інтересів. We're not living according to some higher principle, but just what's good for me. І ми не живемо згідно якогось вищого принципу, але тільки керуючись, що є добрим для мене. So many of the policies that are being made for the world that you live in. І от, власне, політика, яка створюється в світі, в якому ви живете, are being made strictly on pragmatic terms for the current generation. Вона будується і реалізується на основі певних прагматичних принципів, думаючи тільки про теперішнє покоління. And I think in the end, я думаю, що на кінці, на завершенні, we have a societies, нас буде суспільство, that often suffer economically, socially, and personally. Яке буде страждати як економічно, так і суспільно, і врешті-решт навіть кожна особистість зокрема. There was a philosopher and historian by the name of Durant. І був філософ і історик з прізвищем Дюрант. And he says, і він сказав, that few societies have ever been content to rest moral code on simply economic terms. Каже, було тільки кілька суспільств, які змогли поставити моральний кодекс над економічними процесами. For he says, we are not endowed by nature with a disposition to subordinate our personal interests to those of the group. Він казав так, що зазвичай ми не наділені природою таким даром, аби підкоряти свої особисті інтереси інтересам групи. He thinks that we need some sort of an invisible watchman. І він говорить, що нам потрібен хтось на кшталт такого невидимого наглядача. To sort of strengthen our social impulses against wanting to live very individualistically. Який буде стримувати наші внутрішні імпульси до такого крайнього індивідуалізму. And he thinks that these laws have not simply been invented by religion. І він думає, що ці закони, вони не вигадані просто релігією. His point is, його основна думка в тім, that survival of societies, що те, аби суспільство змогло вижити, where humanity can really flourish, і де людство може процвітати, it is necessary to have a moral code. Має бути певний моральний кодекс. And one that finds its origin in something higher than man himself. Щось, що має свою основу в чомусь більшому, аніж сама людина. And it's to be this moral code that serves as the ordering principle. І цей моральний кодекс, він має бути впорядковуючим принципом. For personal life and cultural life. Для суспільного і особистого і культурного і особистого життя. It has to be a moral code. Це має бути певний моральний кодекс. That's strong enough to stand against the destructive forces of our own selfishness. Це має бути кодекс, який зможе протистояти деструктивним силам нашого егоїзму. But it can't just be a moral law that stands above man. Але це не може бути просто якийсь моральний закон, який є вище людини. There's got to be some kind of a judge that enforces the moral law. Це має бути певний суддя, який насаджує цей моральний закон. Otherwise, it's just going to be an arbitrary morality. Тому що інакше це буде така моральність, яка арбітражна моральність. It will just be, oh, this is the morality I want for you.
І там буде, ну, от така моральність, яку я хочу для тебе. And it will only serve the interest of a very few. І вона насправді буде служити інтересу невеликої групи людей. And it will destroy the interest and rights of others. І вона буде насправді руйнувати інтереси і права інших людей. So this moral code has to have not just a morality to it. І цей моральний кодекс не повинен бути просто моральним чи моралізаторським. But it has to believe like Immanuel Kant. Але він має бути щось таким, як про що говорив Іммануїл Кант. That there is some kind of a judge that stands above all of us. Що має бути певний суддя, який є над всіма нами. So it's only way that I see that we can avoid a relative moral law. І єдиний шлях, який я бачу, за допомогою якого ми можемо уникнути відносності або такого релятивістського морального кодексу. Most of us really desire. І насправді ми цього більшість з нас прагне. Social justice. Ми хочемо суспільної справедливості. We really would like political stability. Ми би хотіли політичної стабільності. It's the only way that we sense that we can flourish. Це, ну, ми внутрішньо відчуваємо, що це єдиний шлях, який нас може привести до процвітання. So this moral ordering of society must protect that. І оцей моральний порядок суспільства має захищати, от, власне, цей стан суспільства. And it can't just be a law that's outside of us. І це не може бути просто закон, який є поза нами. It must be a law that we recognize for ourselves. Це має бути певний закон, який ми розпізнаємо для самих себе. So we don't just have an external ordering of society. Тобто ми говоримо не тільки про зовнішній порядок суспільства, but we have an internal ordering of ourselves. Але має бути якийсь внутрішній порядок нас самих. It's really clear. І насправді зрозуміло і чітко. And history is very clear on this. І історія з цього приводу дуже ясно говорить. That the less that we control ourselves, що чим менше ми управляємо самі собою, the greater need for external laws to control us. Тим більше є необхідність зовнішніх законах, які будуть контролювати нашу поведінку. That is so that we can live according to a general good. Щоб ми могли жити заради якогось суспільного блага. And as I say, it's got to be anchored in something that's higher than us. І як я вже казав, воно повинно основуватися або залягати в чомусь, що є набагато більшим за нас. And that there is some kind of a judge that ultimately stands above all of us. І це має бути суддя, який є над всіма нами. And since the days of the early philosophers, this really has been accepted in Western societies. І ще з часів ранніх філософів ця думка, вона була прийнята в західних суспільствах. And one of the great philosophers of the past, і один з великих філософів минулого, Aristotle, Аристотель, Aristotle gives us what he called virtues. І Аристотель дає нам те, що він називає добродітелі українські. Чесноти. Чесноти, дякую вам дуже. Та дає нам те, що називається чеснотами. And these virtues are how individuals are to order their lives. Він каже, що згідно цих чеснот кожен індивід повинен організувати своє життя. And it becomes the basis for social justice and personal responsibility. І воно має стати базою для соціальної справедливості і особистої відповідальності. So having this law, маючи цей закон, keeps us from living in a lawless society. Утримує нас від того, щоб ми не жили в беззаконному або неправовому суспільстві. And because we as individual citizens, тому що кожен з нас як громадянин окремий, choose to live virtuously, обирає жити чеснотно. Then this escapes tyranny. Це допомагає нам уникнути тиранії. Virtue is a display of moral goodness. Чеснота є відображенням морального добра. And justice. І справедливості. That flows from some sort of a personal commitment. Яка витікає з певного джерела особистої посвяти. That I am responsible to a law higher than myself. Що я відповідальний перед законом, який є більшим, аніж сам я.
It's spoken of a higher law because it's greater than humanity. І мова йде про певний вищий закон, тому що цей закон є вищим за людство. And it's what gives rise to the individual. І він дає право індивідууму. And to community behavior. І взагалі для того, як діяти, як повинна поводитися людина в спільноті. That's above self-interest. Що є вищим за мій особистий інтерес. And simply cultural arbitrary law. І що стає арбітром в наших певних суперечках. By arbitrary. Коли я говорю про арбітраж. One day we say it's this way. Тому що інколи ми можемо казати таким чином. And another day we say it's this way. А завтра ми кажемо, ні, це зовсім інакше. It's like a child growing up in a family. Це як дитина, яка росте в сім'ї. Where the parents say, today this is wrong. Де батьки кажуть, сьогодні оце неправильно. But then, tomorrow. А завтра? They say, oh no, that's right. А вони кажуть, ні, то правильно. And this is wrong. А це вже неправильно. And that just creates confusion. І це насправді створює певне збентеження. And it creates confusion in a culture as well. І це так само бентежить і культуру. Now traditionally, традиційно, virtues have been defined in the following way. Чесноти визначаються наступним чином. We call one is temperance. Temperance. It's a virtue. This. Temperance is терпіння. When you're patient? Temperance is moderation. We do things evenly. We don't do things in extremes. Тобто це, ні, це збалансованість. It's a balanced way. Okay. Yes. It will be a balance today. Сьогодні це мова йде про баланс, так? Це має бути певна збалансованість. Living a balanced life. Жити збалансованим життям. Justice. Справедливість. Courage. Сміливість. And courage has more to do with the idea of patience. І насправді, коли ми говоримо про сміливість, тут мова йде і про терпіння. And the courage, the strength to do what's right. І сила робити, сила в тім, аби поступати правильно. And the fourth one is we call wisdom. І четверте це те, що ми називаємо мудрістю. And wisdom is about how to live life rightly. І мудрість говорить про те, як жити правильно своє життя. It's just not knowing what is right. Це не просто знати, що є правильно. It's knowing how to live rightly in this situation. Але знати, як правильно жити або поступати в якійсь конкретній ситуації. Now, these virtues that were part of Western culture. І оці чесноти, які є частиною західної культури, must be guaranteed by something that is higher than man. Мають бути гарантовані чимось, що є вищим за саму людину. Or else it does collapse into relativism. Інакше це все може нас привести до певного релятивізму, відносності. And nobody really wants to live where there's moral relativism. І насправді ніхто з нас не хоче жити в світі морального релятивізму. There has to be some sense of transcendent morality. Має бути якась трансцендентна вища моральність. Which is attached to our moral code. Яка насправді стосується нашого морального кодексу. It wouldn't be binding on everybody. Яка би стосувалася всіх. In other words, іншими словами, the source of a moral code джерелом морального кодексу must be in a virtuous being. Має бути в тому, щоб ми існували або жили чеснотним життям. Who is so by nature. Тому що це відповідає нашій природі. And this is exactly how Plato and Aristotle and Socrates. І насправді і Платон, і Аристотель, і Сократ. Long before anybody thought about Christianity. Ще задовго до того, як мова йшла про християнство. So I'm saying this is not just a religious thing. Тому я говорю, що тут мова йде не про релігію. This is a understanding as to how the world is structured. Мова йде про те, щоб зрозуміти, яким чином структурований світ. We all know that the world is structured in a moral way. І ми знаємо, що світ він структурований або упорядкований в певному моральному порядку. You will say to somebody, ви скажете комусь, you ought to do that. Ти повинен зробити те. Why do you say that? Чому ви це кажете? Or you say, you should not do that. Або ви кажете, а ти не роби ось цього. Well, if you don't live in a morally ordered society, якщо ми не мешкаємо в морально упорядкованому суспільстві,
Why do you talk in terms of you should do this and you shouldn't do that? Навіщо тоді говорити поняттями ти повинен чи ти не повинен зробити те чи інше? I would say that our whole language teaches us that we live in a morally structured universe. Мені здається, що навіть наша мова, вся наша мова вчить нас того, що всесвіт він є морально упорядкованим. And because we do live in a morally structured universe, і через те, що ми живемо в морально структурованому всесвіті, then we must conduct our lives as that's the world we live in. Ми повинні якимсь чином підпорядковувати своє життя, тому що такий є світ, в якому ми живемо. And that's why the ancients talked about virtue. І ось чому античні філософи говорили про чесноти. They said virtue is the way we live in a morally structured universe. Вони казали, чеснота це те, яким чином ми можемо жити в морально упорядкованому всесвіті. Now I think it's been recognized almost universally. Мені здається, що це бачиться, усвідомлюється універсально. That a society cannot last for long. Що суспільство не може бути довготривалим. Where vice is the operating principle. Vice, corruption. Де корупція є оперативним принципом. Whether the corruption be in politics, economics, or daily social intercourse. І нехай ця корупція буде в політиці, в економіці, чи в нашому щоденному житті. Not all societies, however, всі суспільства, так чи інакше, have agreed on how society should be guarded from vice. Вони думають і згодилися в тому, як суспільство має бути захищене від корупції. Some societies have majored on simply suppressing vice by external means. Дехто намагається утискати корупцію якимись зовнішніми чинниками. Now that may eliminate vice. Насправді воно десь обмежує корупцію. But it destroys humanity. Але воно знищує людство. We as human beings, ми як люди, are made for free life. Створені для вільного життя. We are made to make our own choices. Ми є такими, що ми повинні самі приймати свої рішення, робити свій вибір. Not just any choice we want to make. Не просто будь-який вибір, який нам хочеться зробити. But choices that are guarded by these virtues. Але певні вибори, які є керовані ось цими чеснотами. If all we have is a very strong government that keeps people from living corruptly. І якщо все те, що ми маємо, це сильний уряд, який буде тримати суспільство, аби воно не було корумпованим, аби люди не були злочинцями. That kind of tyranny will never encourage virtue. Такого типу тиранія ніколи не буде підкріплювати чи підбадьорювати чесноти. So where peace and social harmony are kept by a very strong external law. Там, де мир і соціальна гармонія утримуються дуже сильним законом, what happens if that external law is removed? Що стається, якщо забрати цей зовнішній чинник? People have never learned how to live for themselves in a structured way. Люди ніколи не навчилися в такому суспільстві, як жити для самих себе у певному морально структурованому світлі. We can see how anarchy will reign. І ми побачимо, як на заміну тиранії прийде анархія. One only needs to look at the French Revolution to see where that happens. Насправді просто варто подивитися на французьку революцію. And I would say that societies, я сказав би, що суспільства, especially where Christianity has had an influence. Особливо там, де був певний вплив християнства. That virtues have been maintained. І де підтримувалися чесноти. By teaching there is a moral lawgiver. Коли мова йшла про певного того, хто дав оці моральні закони. To whom everybody is responsible. Перед якими кожна людина відповідає. And whereas this is a virtuous behavior. І там, де був встановлений певний стандарт чеснотної поведінки, is universal, і вона сприймала, цей стандарт сприймався як певні універсалії, then in that sense, в такому сенсі, all members of that society, всі учасники такого суспільства, are equally responsible. Вони є рівнозначно відповідальними. Doesn't matter if you're a citizen or a ruler.
І тут нема різниці, чи ти простий громадянин, чи ти управитель, або, мовно кажучи, чиновник нашої мови. Commitment to this idea of virtue. Коли ми посвячуємося ідеї чеснот, is in fact a major influence in the rise of Western European cultures. Насправді це один з основних впливів у тому, коли постала західна цивілізація. This point has been made by so many people that I won't mention all their names. І насправді ця думка, вона була згадана настільки великою кількістю людей, що всіх я не зможу їх згадати. Now it doesn't mean that just because you have a moral law, і це не означає, що якщо ви маєте моральний закон, and that moral law is the basis for your human law, і цей моральний закон став основою для вашого людського закону. And that you believe that there is a higher moral judge. І якщо ви вірите, що існує певний якийсь вищий моральний суддя, that doesn't mean you have a perfect society. Це не означає, що у вас буде ідеальне суспільство. Досконале суспільство. People still make mistakes. Люди все одно роблять помилки. Doesn't make us perfect. Це не робить нас досконалими. And I can think of the United States of America. Я думаю про Сполучені Штати Америки. We have a good constitution. У нас хороша конституція. And it was based on many Judeo-Christian principles. І вона була основана на багатьох юдео-християнських принципах. And yet for years. І вже багато років. We endorsed the practice of slavery. Але багато років ми підтримували практику рабства. Now that would be right against the virtues that I'm speaking of. Насправді рабство, воно протирічить чеснотам, про які я говорю. It was right against the Judeo-Christian principles that the country was built on. Юдео-християнських принципів, на яких будувалися штати. So this doesn't give us an automatic perfect world. Тут не означає, що ми автоматично отримаємо якийсь досконалий світ. But it does provide something to stabilize every society. Але воно дає певні принципи, які стабілізують будь-яке суспільство. And because it's not perfect, і через те, що воно не є досконалим, we always have the need for social for civil law. Тому завжди існує потреба у суспільному або так званому громадянському законі. But civil law must always be equitable. It always must be fair. Тобто цей цивільний закон, громадянський закон має бути справедливим. So even when you need to have civil law for order, і навіть якщо вам потрібен громадянський закон для порядку, virtue ought to inform what kind of civil law you have. Насправді чесноти мають впливати на те, як формується цей громадянський закон. And that civil law is what helps protect the freedom of individual and community. І цей громадський закон має захищати свободу індивіда і суспільства взагалі. Because freedom is such an important part of everyday life. Тому що свобода є одним з визначних чинників нашого щоденного життя. If we just have freedom, бо якщо в нас буде тільки свобода, with no responsibility, без відповідальності, then you just have anarchy. Буде знову ж анархія. Everybody does what they want to do. Кожен робить то, що хоче. Everybody's a law unto themselves. Кожен сам собі законодавець. I take what you've got. Я забираю те, що є у вас. If I'm strong enough. Якщо я достатньо сильний. Or I can do to you what I want to do. Або я можу зробити з вами, що я хочу зробити. And I say, I've got freedom. Я скажу, а я вільний. I want freedom. Я хочу волі. But freedom without some kind of moral form becomes a very bad thing. Але насправді свобода без певної моральної форми стає страшним злом. And that's why we need these virtues to control our behavior. І для того нам потрібні ці цінності, аби контролювати нашу поведінку. Because freedom without virtue will eventually degenerate into chaos and corruption. Тому що свобода без чеснот приведе нас до хаосу і корупції. It was one philosopher, Alexander Solzhenitsyn. Був філософ Олександр Солженіцин, who said in 1995, який в 1995 році сказав, he said, if we do not learn to limit firmly our desires and demands, він сказав, якщо ми не навчимося управляти своїми бажаннями і потребами, to subordinate our interest to a moral criteria, і підпорядковувати наші бажання певним моральним критеріям, humanity will simply be torn apart. Людство
буде людство розпадеться або зникне. And the worst of human nature will bear its teeth. І тоді найгірше, що є в людській природі, покаже свої зуби. He said if we are not directed by higher values than ourselves. Він казав, що якщо ми не направлені цінностями, які є вищими за нас самих, corruption and decay, корупція і занепад, will eventually take hold. Вони візьмуть верх. And this is no small thing. І насправді це не маленька справа. I'm watching it happen right now in my own country. Я дивлюся на те, що відбувається зараз в моїй рідній країні. Where everybody wants to be free to do their own thing. Де кожен хоче мати волю поступати так, як йому хочеться. And we have what we call freedom of speech. І в нас є свобода слова. But now that freedom of speech is being used in very bad ways. Але насправді сьогодні свобода слова використовується в дуже поганих речах. I'm free, I should say what I want to say. Я вільний, я можу казати, що я хочу сказати. It doesn't matter if it's true or not. Неважливо, правда це чи неправда. It doesn't matter if it injures somebody or not. Неважливо, чи це когось ображає чи ні. I'm free and I want to say it. Я вільний, я це хочу сказати. See, that is what happens when freedom is not contained by virtues. І ось що стається, коли свобода, вона не є в рамках чеснот. And when corruption and greed do take hold in a society, коли корупція і жадність починають управляти суспільством, people will simply say, this needs to stop. Люди скажуть, це має припинитися. And they will be willing to accept anything that will stop the corruption and vice. І вони будуть готові прийняти будь-що, що зупинить корупцію. But only deterring this vice, але тільки відкинувши цю корупцію, without promoting virtue, без того, аби пропагувати чи насаджувати чесноти, it may result in a society that has peace. Ми з вами прийдемо до суспільства, в якому є мир, but it will be devoid of humanness. Але в ньому не буде людяності. And I fear that for not only my country, but for much of the world. Я боюся про це не тільки в своїй країні, але в великій частині світу. As I watch humanness, the face of humanness, коли я говорю про людяність, про людське лице, fade away from our thinking, яка відступає від нашого мислення. A culture must promote virtue as well as deny vice. Культура повинна приймати і розвивати чесноти так само, як відкидати корупцію. In this case, в цьому випадку, only good only refers to order and not quality of life. Коли добро стосується порядку і якості життя, і не, а не якості життя. If all we try to do is to suppress vice, but not encourage virtue. Це тоді, коли ми намагаємося утискати або знищити корупцію, а не підтримуємо розвиток чеснот. That we are left with a choice. Що ми залишаємося з вибором. Are we going to live in a world that's lawless? Чи ми будемо жити в беззаконному світі? Or are we going to live in a world of tyranny? Чи будемо жити в світі тиранії? Or are we going to live in a world, чи ми будемо жити в світі, where human freedom, де людська свобода, is protected by fair law, захищена справедливим законом, and it allows humanity to flourish. І дозволяє суспільству процвітати. And when I say to flourish, коли я кажу процвітати, I mean to have the freedom, я говорю про свободу, to pursue your goals in life. Досягати свої цілі в житті. In America, в Америці, in our Declaration of Independence, в нашій декларації про незалежність, we talked about life, liberty, and the pursuit of happiness. Ми говорили про життя, про свободу і те, того, аби досягнути щастя. But happiness then doesn't mean what it means today. Але сьогодні це означає зовсім не те, що воно означало тоді. Happiness then, щастя тоді, meant to live a whole life, означало жити цілісним, комплексним життям, and a life that was concerned about the general welfare of others. Життям, яке було зацікавленим у загальному благі. Well, every generation is going to have its own choice. І кожне покоління приймає
свої власні рішення. And there's no escaping it. І від цього не втекти. You cannot just think that somebody else is going to take care of this. Ну, не можна собі думати, що хтось інший подбає про це. They're not. Не подбають. It doesn't matter who you are. І не важливо, ким ви є. Maybe some of you end up being leaders in your community. Можливо, хтось з вас через деякий час стане лідером в своїй спільноті. What kind of a leader will you be? Яким ви будете лідером? What will you do with your power? Що ви будете робити своєю силою, владою? If we do not recognize the importance of virtue, якщо ми не усвідомимо важливість чеснот, that is a commitment to laws that are higher than ourselves. Це є певна посвята законам, які є вищі за нас самих. Now, I don't know what happens to the community and the individual. Я не знаю, що станеться тоді з нашим суспільством і кожною людиною зокрема. In every culture, і кожна культура struggles, вона бореться between this great tension. Між цими двома силами. The good of the society, добром суспільства, загальним благом для суспільства, freedom of the individual, і свободою індивіда. Between having a well-ordered society, між добре впорядкованим суспільством, with the liberties of the individual, де кожен індивід має свою свободу і свободу взагалі, and on the other hand, а з іншого боку, having a society of order, мати суспільство, яке має порядок і в якому діє закон. There must be individual freedom, має бути індивідуальна свобода, to choose the virtuous life, обирати чеснотне життя. At the same time, і в той же самий час, there has to be a law, має бути закон, or civil law, або громадський закон, громадянський, what we call human law, те, що називаємо людським, громадянським законом, to deter people who don't want to live virtuously. Який буде стримувати людей, які не хочуть жити чеснотно. That is, they want to act without any regard for anybody else. Тих, які хочуть жити так, ніби крім них нікого немає. Або, як нас кажуть, хай після мене хоч потоп. So fair laws, тому справедливі закони, that is human laws, які є людськими законами, that are built on virtues, які побудовані на основі чеснот, will help to deter vice, вони допоможуть уникати корупції і розпаду, but it will also give opportunity to encourage the flourishing of humanity. Але також вони дадуть можливість для того, аби людство буйно заквітло. But without some boundaries, але без меж, boundaries that are created not on the basis of what I want, без тих меж, які основані не на тому, що я хочу, but boundaries that are created by a commitment to a higher law, але межами, які підпорядковуються якомусь вищому закону, freedom will just turn into irresponsible selfishness. Свобода переросте в безвідповідальний егоїзм. And it will tear the fabric of society apart. І воно буде розчленяти суспільство на частини. It'll be only a matter of time before it turns society against itself. І це буде тільки питання часу, аж поки суспільство саме не повстане саме проти себе. On the other hand, а з іншого боку, when restrictions of individual freedom approach the oppressive level, коли заборона індивідуальної свободи переходить в межу певних таких тиску, people will do one or two things. Люди захочуть одне з двох речей. They'll either go into revolution, вони або піднімуть революцію, or they will simply lose their sense of worth and dignity. Або вони втратять своє відчуття цінності і гідності. In any case, і в будь-якому випадку, society and humanity will lose. І суспільство, і людство взагалі зазнає втрат. So we need a balance. Нам потрібен баланс. We need a balance between tyranny, баланс між тиранією, and anarchy, і анархією. And the only way I see that happening, і єдиний, яким чином я бачу, що це можна реалізувати, and historians will tell us to be the case, і історики, напевно, підтвердять мої слова, sociologists will agree, соціологи погодяться, is that we must recognize some higher value to life that we call virtues. Що воно заключається в тому, що ми маємо визнати певні вищі цінності, які ми називаємо чеснотами. There is an interesting mural in Switzerland. Є дуже цікаве місце у Швейцарії. It's in the old Supreme Court building.
воно знаходиться в старій будівлі Верховного суду. It is done by an artist by the name of Paul Rubens. І художник Павло Рубенс, так? Він Рубенс. Рубер намалював цю картину. And, yes? Мурал. Yes. And the title of it is Justice Lives the Nations. І там звучить така назва, що lives or lifts? Lifts. Справедливість піднімає націю, підвищує націю. And the artist, і художник, he pitches all kinds of legal cases in the foreground. І він на самому низу картини малює різні судові ситуації. People who are coming to the court for their case to be judged. Хтось хоче, аби їхню справу суддя розсудив. And then there are judges behind. І є судді позаду. And they're standing in their black robes. І вони в своїх чорних оцих робах. And then there is a problem that is neatly posed. І є одна проблема, на яку майже не звертається увага. Who judges the judges? І питання в тому, хто судитиме суддів? On what basis? На основі чого? Will they proceed so that their judgment will not be arbitrary? Вони зможуть показати, що цей суд він не надає, суддя не надає комусь перевагу. Or will not be tyrannical. Чи цей суддя не є якимось тираном? And so the artist. І тому художник painted justice. Намалював справедливість. But she is not blindfolded. Але ця справедливість не зав'язаними очима. And she has her sword pointing vertically. А її меч, він вертикально вказує. Down toward a book. До книги. And on the book is written. А на книзі написано. The law of God. Закон Божий. Now, this is a 1905 painting. Це картина 1905 року. In my own country. В моїй країні. Our Supreme Court building. Наша будівля Верховного суду. On the interior. Всередині, в інтер'єрі. Up along the ceiling on the edges. В кутах стелі. Are painted the Ten Commandments. У нас намальовані 10 заповідей. On the front is Moses holding the Ten Commandments. На фасаді Мойсей, який тримає ці 10 заповідей. And that is to say that the law cannot be arbitrary. Говорячи про те, що закон не може надавати комусь перевагу. It must be grounded in something higher than man himself. Цей закон має бути вищим, ніж людина сама. And it's a great question, who judges the judges? І насправді це велике питання, хто судитиме суддів? So, where virtue fails on the individual level, отже, там, де чесноти зазнають невдачі на індивідуальному рівні, virtue can be upheld in the society, так, може бути чеснота загальноприйнятою в суспільстві, by the administration of justice, за допомогою адміністрування законодавчого, which itself is based on the law of God, яке саме основане на божественному законі. In this way, таким чином, society is maintained, суспільство утримується, but it encourages virtue and freedom. Але вона підбадьорює свободу і чесноти. But we all know, але ми всі знаємо, where injustice prevails, що там, де є несправедливість, virtue is always discouraged. Чесноти завжди відкидаються. If you live in a society, якщо ви живете в суспільстві, where you see that justice is not carried out, де ви бачите, що немає справедливості, sooner or later, рано чи пізно, you also begin to think, ви теж так почнете думати. If nobody else is obeying the law, якщо ніхто не слухається і не підкоряється закону, why should I? А чого я це маю робити? Let me do as many things as I can that I can get away with. Я тоді буду робити все, що я можу, аж поки я можу втекти. And before long, what do we have? І врешті-решт, до чого ми дійдемо? There was a great philosopher in the past. Був відомий філософ в минулому. His name is Immanuel Kant. Іммануїл Кант. And he said that all of us would like to be the exception.
І він каже, що кожен з нас хоче бути винятком. Always think, well, I can do it. Кажучи, ну я це можу зробити. But you shouldn't do it. І тобі краще цього не робити. Oh, I'm special. Я особливий. But you're not. А ти, ну ні, вибач. Oh. Yeah, we all want to be the exception. Так, кожен з нас хоче бути винятком. It's virtue that keeps us from acting that way. І насправді чесноти можуть нас тримати, аби ми не діяли таким чином. It's the old Christian notion of love your neighbor as yourself. Це така давня християнська істина, яка говорить, що люби свого ближнього як самого себе. You can think of it this way. Можете думати наступним чином. You are walking in the park. Ви гуляєте по парку. And there are all these beautiful flowers. І ви бачите всі ці гарні квіти. And you say, oh, aren't they beautiful? І кажете, о, які вони гарні. Oh, I think I shall pick one. Я думаю, я можу собі візьму одну. I'm just one person. Я ж одна людина, я один. And I'll just pick one flower. Я тільки одну квітку собі зірву. I will even carry it home to my wife. І я віднесу її своїй дружині. And then someone else comes along. І потім хтось інший йде. And says, oh my, oh, those pretty flowers. I think I shall pick one. I'm just one person. Oh, so I'll pick one. But you know what happens, don't you? It's not long before there are no flowers. And humanity has lost something. Something of beauty. If we try to live in a society where we're not guided internally by virtues, that's really what we will do to our society, to our culture. It's virtue that makes us responsible citizens. It contributes to society. Воно приносить користь суспільству. It benefits society. І насправді це все приносить певну вигоду або щось хороше для суспільства. Virtue encourages the best in humanity. Тому що чесноти розвивають найкраще, що є в людині. While it expects the worst in humanity to be judged. І воно і чесноти очікує, щоб найгірше в людині засуджувалося. Virtue is not first an action. Чеснота – це не є в першу чергу дія. It's an attitude. Це є ставлення. Therefore, virtue is not something that can be demanded. І насправді, чеснота – це не те, що можна відкинути. It can't be forced from the top down. Його не можна нав'язати, його не можна подати згори донизу. It must be encouraged by society itself. Чесноти мають бути підтримані і розвиватися суспільством самим. And I would argue it has to be grounded in some higher law, some transcendent law. Я сказав, що ці чесноти мають мати свою основу в якомусь вищому трансцендентному законі. If it's not, якщо цього немає, then it seems like it's nothing more than saying that's a good thing to do. Тоді воно виглядає так, а ну це хороша справа. Carries no more weight. Тоді воно вже не має цінності. Than my saying, I think ice cream is better than cake. Ніж фраза, ну я думаю, що морозиво краще за пиріг. One that does not change, that is the law of the virtues that do not change. І цінності, які не змінюються. Who can hold all men accountable. Це ті цінності, які можуть всіх нас підтримувати. But it really begins first with me. Але насправді все починається з мене. I want to live in a world that way. Я хочу жити в такому світі. And the reason I want to live in a world that way. І причина, по якій я хочу жити в такому світі. Because I live in a morally structured universe. Тому що я живу в морально впорядкованому всесвіті. It's as true as the fact that you live in a physically structured universe. Це настільки справедливо, як і факт того, що ми живемо в фізично структурованому всесвіті. If you want to build an airplane, якщо ви хочете побудувати літак, you've got to build the airplane the way the world is structured. Ви маєте побудувати цей літак таким чином, як структурований фізичний всесвіт. You can't just build it any way you want. Ви не можете собі створити літак, як вам заманеться. Well, I suppose you can, but it won't fly. Ні, ну ви можете це зробити, але цей літак не полетить. The same is true for the moral structure of the universe. Те ж саме стосується моральної структури всесвіту. You can live against the moral laws if you choose. Ви можете жити
і протирічити своїм життям моральним законам. But the fact of the matter is, але факт в тім, it will be as disastrous, що воно буде настільки руйнівним, as trying to build an airplane that doesn't fit with the physical world. Це так само, як побудувати літак, який не підкоряється фізичним законам. So I suggest, і я припускаю, that virtue is what calls us to live morally responsible people. Що чесноти закликають нас жити як морально відповідальних людей. Living with a sense of justice. Жити з відчуттям справедливості. Character. Характеру. Temperance. Збалансованості, так. Yes. And I do that. Я це роблю. Not because I'm just a good person. Не просто тому, що я такий хороший дядько. But because I live in a morally structured universe. Але тому, що я живу в морально структурованому всесвіті. A universe that is structured by a moral lawgiver. Всесвіті, який структурований тим, хто дав цей моральний закон. And that I am responsible to that one. І я відповідальний перед ним. In this way, таким чином, at each level, на кожному рівні, in our society, в суспільстві, these transcendent principles, оці вищі принципи, provide a center for society's life, вони створюють центр для суспільного життя, and the individual. І для життя кожного індивіда, зокрема. That is, you live rightly even when nobody's watching. Це означає, що я живу правильно, навіть якщо ніхто цього не бачить. And when I was growing up, коли я виростав, my dad was had very strong ideas about how I should live. Мого батька були дуже такі, знаєте, сильні ідеї і погляд того, яким чином я маю жити. And it was right. He was my father. Ні, він був правий, це був мій батько. Now when I was in his presence, але коли я був в його присутності, or in his sight, або там, де він мене бачив, I did what he requested. Я робив те, що він хотів. But when I wasn't, але коли мене там не було, I lived as I pleased. Коли не було батька біля мене, то я жив як хотів. Well, somewhat. Ну, так чи інакше. Because I lived in a very small community. Тому що я жив в дуже маленькому містечку. And everybody knew my father and mother. І всі знали мого тата і маму. And they were most happy to tell my father and mother. І вони завжди були раді повідомити моїм батькам. When I was not living as I should. Коли я жив не так, як я мав жити. But you see what we're looking for. Але бачите, про що ми з вами насправді говоримо? Are people who live with one another. Це мова йде про те, що є люди, які живуть один з одним в суспільстві, які співмешкають в суспільстві. With a strong sense of moral commitment. З сильним відчуттям моральної посвяти. Believing that this moral commitment is just not my idea. Розуміючи, що ця посвята моральна, вона не є просто якоюсь моєю ідеєю. But it's an idea that's consistent with the world I live in. Але це ідея, яка є адекватною тому світу, в якому я живу. And it's guaranteed by the fact that there is a God who is really there. І гарантована тим, що є якийсь Бог, який насправді є там. And I think only in this way, я думаю, що тільки таким чином, can the environment in which humanity can flourish, суспільство, в якому людство може процвітати, can take place. Може насправді відбутися. And I just think we all want that. І мені здається, що всі ми цього хочемо. And while some may think that we've outgrown our need for God, можливо, дехто думає, що ми вже виросли з потреби в Бозі, the current disintegration of many societies around the world, занепад багатьох суспільств по всьому світу, testify to the contrary. Вона підтверджує протилежне. And all we see, і все, що ми бачимо, as a result of this, як результат цього, are a multiplied number of laws that control our behavior. Це збільшення кількості законів, які мають контролювати нашу поведінку. Because we will not control it ourselves. Тому що ми самі не контролюємо. And I think it's beyond contradiction to say, я думаю, що нема суперечності в тім, якщо сказати, that we cannot be good without God. Що ми не можемо бути добрими без Бога. For without God there is no responsible self. Тому що без нього немає відповідальної особи. And without the responsible self, а без відповідальної особи, society will succumb either to anarchy or tyranny. Суспільство впаде або в анархію, або в тиранію. And in the end it's humanity that suffers. І врешті-решт все людство буде страждати. We who give shape to our culture. Ми ті, хто формує нашу культуру. And that's you and me. І це ви і я.
must really ask ourselves a very serious question. Повинні задати один одному дуже серйозне запитання. What kind of a world are we going to live in? В якому світі ми будемо жити? This is not a theoretical issue. Це не питання вже не теоретичного характеру. It's a very practical issue. Це дуже практичне питання. And I've suggested that this is the only way it can be achieved. На мою думку, це єдиний шлях, яким це можна досягнути. Thank you. Дякую вам.